честно, переживали за результат или все-таки верили, что сегодня вот все будет нормально и Николаев поедет домой с нулем? Ну, по-перше, знаете, я перед грою попросив команди подарунок. У мене вчора було день народження, друге день народження, це, що я вижив в Іловайську. Я їх попросив, хлопці, зробіть мені подарунок. З одного боку, ну, якби, я вірю в команду. Ну, а з другого, ви знаєте, на нашу команду все ж таки налаштовується досить серйозно. І давайте, коли команда 11 гравців, два тайми практично стоїть і захищається, досить складно відчиняти оборону. Ну, сьогодні було прекрасно, все. Награємося, награємо. Ви бачили, які сьогодні були комбінації? От сьогодні були шахи, гарні шахи. От я не втомлююсь повторювати, що Дмитро Михайленко грає в шахи. І це приємно. Для мене це основне. Уїжджає от Ніколаєв з нулем, Дніпр повертається на лідіруючі позиції. Вопрос такого плана. Нам салютую, да, я так понимаю? Так. Вопрос такого плана. Михайленко говорил все время, что не хватает игроков. Вот сейчас происходит трансфер. Опять же, Сула. Сколько главный тренер долго уговаривал, чтобы был трансфер в Днепре? Давайте, у нас есть тут розуміння, але у нас есть домовленість, что мы поки не відбудеться подія, мы про неї не говоримо. У нас есть зараз ще декілька таких напрацювань. Ви побачите, я потім прокоментую.